time. Два кола, вибачте, не буде, не вийде дуже напружена програма на цій вулиці. Це інтервіюсько пов'язано з міжнародним перегоном за п'яте місце. Скільки на вашу думку? 20. 20? Дуже добре. 20 тисяч, кажуть, що приблизно. Не знаю, ми ще порахуємо. Обов'язково скажемо. Велика кількість людей і дуже добре в Києві. Коли нормальна погода, коли сухо, на велосипеді їздить, все дуже добре. Цього повинна бути структура, інфраструктура. Велосипедні дорожки – це одна із ключових речей, які ми повинні зробити. Першу частину ми зараз вже запустили і запускаємо 21 кілометр. Вона буде вже 100% готова. Початок липня з Троєщини до Європейської площі. З розміткою, де буде заасфальтовано в деяких місцях до 3 метрів. Тобто ми розуміємо, наскільки це важливо. Якщо ми хочемо стати сучасним містом, також повинна бути і частина для спорту. І вона стоїть на велосипедом на роботу, вона набагато швидше, екологічніше, з одного боку, з іншого боку, якщо стояти в пробках, велосипедом завжди пропонують користуватися. Ви як часто користуєтеся? Майже кожен день. На роботу? Це як тренування. Я живу в КМДА 300 метрів, тому на роботу можна пішки ходити. Скажіть, будь ласка, скільки в Києві ви витратили грошей на святкування для міста в Києві, тому що все ж таки святкування таке з розмаху. Ми запросили тих, хто не байдужі, фінансові компанії долучатись, велика частина грошей, яка витрачена на святкування Дня Києва, взяла на себе приватні частні компанії. Діти збираються також біля філармонії, там є своя палатка, там своя програма, здається, кажуть, приїхав в ТНУ. Трошки пізніше я зможу сказати, яка це невеликі гроші, і відверто ми запрошуємо всіх киян приймати участь на ці концерти, культурні програми в парках будуть проводитися.
як такого великого свята немає, великих грошей немає, ми залучаємо бізнес-компанії приєднуватись. І, наприклад, велопробег, в яких ми гроші потрібно. Кожен бере велосипед, ми організуємо тільки гроші. На сьогодні прошу мікс, там збирається подібно. Організуємо централізовано На цьому витрати збільшення. На свій улюблений поділок і також збирається дитяча колона біля філармонії. Нагадаю, що сьогодні вранці ми збирали своїх районах колони приїхати в центр міста, щоб проїхати, щоб показати, начало июля, максимум середина. Часть дорожки вже кілометрів 7-8 готова, 21 кілометр буде готов в середині июля. А якщо я не зіжу слово, ваше на виборах ви можете зробити, не зіжу слово, значить, я не подведу, що я сам велосипедист. Удачі, удачі, і ніякого закінчення. Я уже зараз...